З висоти в Запоріжжі відзначили День авіації польотами на гвинтокрилі. Авіакомпанія «Мотор Січ» влаштувала прогулянки під хмарами для всіх бажаючих. Наша знімальна група також долучилася до свята. Із нагоди свята авіакомпанія «Мотор Січ» вирішила влаштувати запоріжцям справжній сюрприз. Кожен бажаючий має змогу побачити рідне місто із висоти пташиного польоту. Як виглядає Запоріжжя зверху, побачимо і ми. На каскаді фонтанів «Райдуга» багато людей. І довгі черги перед наметом не просто так. Прямо на ґрунтовому майданчику біля автостоянки стоїть готовий до польоту новенький гвинтокрил Мі-2 МСБ. Ремоторизований та модернізований на підприємстві «Мотор Січ». Саме цей залізний птах буде здійснювати прогулянкові польоти запоріжців над містом. По розпорядженню нашого президента «Мотор Січ» ми проводимо прогулочні польоти в районі каскада фонтанів «Радуга» для граждан міста і гостей нашого міста. Ну, як ви бачите на фоні, що бажаючих, виявляється, дуже багато, всім дуже подобається. Ми демонструємо нашу техніку, яка производиться на «Мотор Січі», і, в частності, двигателі «Мотор Січі». Коли вертоліт злітає, перед очима усе місто як на долоні. За незабутніми враженнями сюди прийшли сотні запоріжців, серед яких чимало дітей. Так, вперше літали, але ми раді, що така можливість у нас в Запоріжжі була політати. Правильно? Не страшно? Ні, не страшно. Хорошо, отлично. Отлично. Таким чином авіакомпанія «Мотор Січ» здійснює мрії. У меня была мечта с детства, у нас когда-то еще в Днепрудном, моем родном городе, тоже был вертолет. И вот мы с отцом проходили, и говорю, я хочу покататься. Он говорит, нет, что-то вот мы спешили вот как-то, и все. И поэтому, когда муж увидел, знал мою мечту с детства, сразу с утра собрал, все, едем, у меня сюрприз, приехали, я, конечно, в полном восторге. Подібні авіашоу та прогулянки під хмарами авіакомпанія «Мотор Січ» влаштовує вже не вперше. Олег Христов розповідає, що сьогодні політ триває лише 10 хвилин, адже бажаючих дуже багато. Але така можливість надається авіакомпанію постійно. Замовити політ на гвинтокрилі може кожен. Ця послуга користується попитом на весіллях. Одружитися в небі – хіба не романтично? Вообще прогулки на вертолетах у нас производятся круглогодично, ежедневно по запросу людей, которые хотят. Вот на нашей практике есть, супруга подарила мужу подарок, прогулку на вертолете. Есть свадьбы, которые молодожены вместе со своими другом и дружкой катаются на вертолете. Можна одружитися в небі, а можна завдяки авіакомпанії «Мотор Січ» хоч ненадовго подружитися з небом.